1 січня. Сьогодні розпочинаємо новий рік, 2023. І в цей день церква у своїх календарях згадує святого мученика Боніфатія. У кінці 3-го тисячоліття жила в Римі багата жінка на ім'я Аглаїда. Управителем її маєтку був молодий чоловік, який називався Боніфатій. Хоч і були вони християни, однак жили зовсім не по-християнськи. Боніфатій був піяк і розпусник. Та при цьому мав добре серце. Він щиро допомагав бідним. Його милостині сягнули йому у Господа найбільшу ласку – ласку мученицької смерті. Коли Діоклетіан і Максиміан почали на сході люто переслідувати християн, то вістка про тисячі святих мучеників, які задля Христа радо йшли на смерть, зворушила серце Аглаїди і Боніфатія. І вони вирішили жити так, як належить християнові, тобто безгрішно і свято. Коли Боніфатій бачив, як терпеливо зносили християни всі нечувані своєю жорстокістю муки, то серце його запалало надзвичайною любов'ю до Бога. Він голосно став прославляти Христа і цілувати кайдани святих страждальців. За це його поставили перед судом, а потім передали на муки. За його прикладом, дорогі в Христі, брати і сестри, маємо навчитися дуже важливої справи. Власне, милостиня. Ми бачимо, як те його серце, яке вболівало за убогих, привело його до досконалості. Ім'я християнина.